pēdējos. Nu, bet, nu, jau ir Tukuma pilsētas kultūras nam vidējās paudzes deju kolektīvas vidums vadītājs Intars Kleinhofs. Un deju kolektīvas dibināts 2005. Gadā, bet kopš 12. Сьогодні проходить восьмигодинний парад учасників Солодвійського свята пісні і танцю. Arī Tukuma pilsētas kultūras nama skolotāja kurs Vanema. Mēs možno skazati Jānis Anžāns, dirigents, na počatku cioho parādu cieji chody bačamo, jak zbiraются люди, jak formuются колони, які зараз підуть kārts turētājiem. Спочатку до пам'ятника свободи, а потім до театру Дайлес. Там вони фотографуватимуться, вітатимуть всіх з проходженням параду і готуватимуться до подальших подій. Пройдемося зараз трошки, побачимо, що тут діється за лаштунками параду. Колони формуються за регіональним принципом наприкінці, де діаспора. Цього року найбільша кількість діаспорних колективів, а також колективи з столиці Латвії Риги. Сьогодні буде йти хор дипломатів латвійських з українським прапором. Вони про це попередили та повідомили всіх. Чудово було б таке свято зробити і в нас, в Україні.